Доброго ранку, любі глядачі! Я пропоную вам підвищити свій настрій до того рівня, аби зберегти позитивний заряд на весь день. І ми знайшли досить результативний спосіб, аби сприяти цьому. Не пропустіть можливість скористатися ним. А для цього вам потрібно всього лиш додивитися цей сюжет до кінця. У Полтавському міському будинку культури відбулася виставка котів, на якій пухнасті виборювали відзнаки за свої таланти та красу. Вже 11-й рік поспіль проходить цей захід завдяки підтримці Полтавського клубу любителів кішок «Софі». Організувати таке дійство досить непросто. Потрібно чимало часу, сил, терпіння, а головне – любові до чотирилапих. Очень приятно, что в Полтаву всегда приезжают хорошие животные. То есть у нас не только полтавские животные области, а если вы ходили по залу, видели у нас и Кривой Рог, очень много участников приехало, и Днепропетровск. Люди не сидят у себя просто перед клеточкой, они общаются друг с другом. У нас прекрасные талантливые дети, понимаете, прекрасные талантливые мастерыни, которые приходят, вон, ну, загораются этим мероприятием, это праздник для города. И очень приятно, когда вот 10 лет прошло, и я вижу, что Полтава обрастает новыми породами, которыми раньше люди не занимались, не интересовались. Плюс сейчас уже приобретаются животные новичками. Ну, не так, как раньше, что животное там не очень хорошего качества, не очень хорошей там родословной. А люди уже со знанием дела подходят к этому вопросу. А сколько брошенных животных у нас на улице, которых можно поднять, отмыть, простерилизовать и также привозить на выставки, участвовать, никто не запрещает. До выставки долучилися и волонтеры Полтавского объединения «Команда небайдужих». Вони представили різноманітні вироби хендмейд та кулінарії, серед яких були й тематичні, виготовлені спеціально для даного заходу. Також майстрині організували зони аквагриму для дітей. Ми презентуємо один із наших соціальних проєктів громадського об'єднання «Команда небайдужих» – це будиночок Святого Миколая. І сьогодні із майстерні Святого Миколая до любителів кішок прийшли ось такі незвичні котики, які можуть потрапити у будь-яку сім'ю. Я хочу сказати про те, що із 1 лютого у рамках соціального проєкту «Будиночок Святого Миколая» ми збираємо гроші на діатермокоагулятор. Це спеціальне хірургічне обладнання, і воно буде направлене у дитячу міську лікарню. Дуже багато смачної випічки у нас, постійно оновлюється це і медово-імбирні пряники, і трубочки з гущівкою, і різні різне вишукане печиво. Тобто можна зайти, подивитися, сфотографуватися і долучитися до доброї справи. Ми поспілкувалися з зірковою кішечкою з афіші виставки «Докиці на вечорниці» та її власницею. Вони також взяли участь у боротьбі за б'юті-титул, заради якого пані Антоніна виготовила для своєї улюблениці національне українське вбрання та ще одну чудову сукню. Наша киця всіх вітає, хоч шотландської породи, так диканської краси і вроди. Наша киця стала рекламною, тому всі афіші в Полтаві, які були розвішені з фотом нашої киці, а попала туди, вона випадково. Знімали тоді, ми надіслали 6 чи 7 фотографій, я не пам'ятаю. І там була серед цих одна фотографія, на якій була сфотографована вона на фоні віконної рами, дивлячись у вікно, і написано «Чом ти не прийшов, як місяць зійшов?». От так і виникла назва назвати цьогорічну виставку «Докиці на вечірниці». Виникла ідея, якщо в мене є національний костюм, то й моєї ж киці має право бути костюм такий, вона ж моя киця. Серед безлічі породистих пухнастиків знайшов місце котик, який не належить до жодної з них. Але його чарівність не стала від того меншою. Він особливий, адже має унікальний талант. Баді у нас дуже любить рисувати. Это его талант такой проявился в 4,5 месяца, вот, когда в кухне у нас обрисованный был линолеум, но потом постепенно начали организовывать ему деятельность, меняем кисточки, меняем краски, и он берет кисточки в зубы и проводит следы, оставляет на бумаге и смотрит, чтобы полностью оставался след. А потом мы уже собрали так несколько его работ, вот, и сделали небольшую книжечку. Могу работу показать. Самая первая его работа вот у нас вот. Вот. А потом уже дальше все пошло. Дальше мы уже стали менять, мы придумали печаточку. Все художники свои оставляют подпись, и мы поэтому сделали, вот заказали такую печать, и полностью у нас вот Cat Buddy, своя печатка. Ну, ассоциации, которые у нас возникали, мы уже там подписывали. Вот. То есть, ну вот,
Готовимся к персональной выставке.